Добрий день усім нашим глядачам! Мене звати пастор Олексій Захаренко, і сьогодні я б хотів поділитись з вами словом, яке записано в Євангелії від Матвія, третій розділ, перший і другий вірш. Тими ж днями приходить і Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне! Під час жертвопринесення священник Захарія отримав звістку від ангела, що його дружина завагітніє і народить сина, який прийде перед Месією в дусі і силі Ілії, щоб повернути серце батьків до дітей та непокірним образ думки праведників, щоб представити Господу народ приготований. Захарія та Елізавета були безплідні і вже в літах, тому звістку про народження дитини прийняли як диво від Господа, таким же чудесним, як народження було і служіння Іоанна Хрестителя. Після тривалого прибування на самоті, в пості, в молитві, він почав проповідувати в пустелі. До нього стікалося безліч народу послухати проповідь, і хреститись в Ордані написано: Принесіть плід, гідний покаяння, і не пробуйте говорити, маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може із цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерев. Усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Ці слова Іоанна Хрестителя нагадують нам про важливість щирого покаяння і зміну життя. Він Готував шлях для Ісуса Христа, закликаючи людей до духовного пробудження і підготовки сердець до прийняття Месії. Покаяння це не просто слова, а реальна зміна життя, принесення плодів, гідних покаяння. Нехай ці слова стануть для нас нагадуванням про те, що наше життя має відображати нашу віру. Нехай Дух Святий допоможе нам приносити добрі плоди і жити в Божій волі.